Галактика «Молочний шлях», «Рукав Оріона», «Сонячна система», «Планета Земля», «Україна», «Місто Дніпро», «Узвіз Крутогірний 10». Ми в планетарії! Я бы хотела представить вам нашу стену. Это интерактивная стена об основных эпохах и основных событиях в развитии мысли о космосе и эволюции знаний о том, что люди знают и думают про космос. Она начинается у нас с мифов, которые были в древние времена, и дальше двигается уже в научные разработки. Більш детально зупинитися на кожній з дат допомагає доповнена реальність. Адже стіну запросто можна оживити. Каждый ребенок, каждый посетитель, который к нам приходит, может ее оживить при помощи своего мобильного телефона. Например, мы можем оживить каждую деталь. Крім розвитку космічної науки, тут наочно демонструють, як розвивався й сам планетарій. Це зона історії планетарія за його 50 років существування з 1968 по 2018. Ми тут бачимо експонати, які були представлені як обладнання в зірковому залі. Це проєктори зірковому неба, глобуси, проєктори різних панорам і лекторський пульт, за яким лектори в темноті управляли всім тим зображенням на куполі, яке бачили зрителі. Краще розібратися в тому, як це все працювало, можна завдяки новітнім технологіям. І нам у допомогу інформаційні інтерактивні панелі, біля якоїсь локації ми можемо підійти, обрати певний об'єкт, який нас цікавить, ну, наприклад, телескоп, натиснути на нього і дізнатися усю інформацію. Проте деякі історії цікаво послухати і наживо. Саме в такому подібному костюмі був Юрій Гагарін під час свого першого польоту. Він не був одягнутий у скафандр, тому що до того часу ще не винайшли такий одяг. Він ще був у розробці. На нього одягли вентиляційний, компенсувальний і зверху ось такий яскравий рятівний костюм. Так, тобто на ньому було загалом цілих 3 костюми. Крім цікавих історичних фактів, у планетарії можна осягнути й деякі закони Всесвіту. На Землі ось цей самий рюкзак важить приблизно 2 кілограми. Ми можемо його підняти і відчути на собі цю вагу. А, наприклад, на Юпітері вона відчуватиметься геть інакше. Ці самі 2 кілограми там важитимуть, точніше, відчуватимуться приблизно як 5 кіло. І рюкзак уже стає значно важчим. А на Сонці ті самі 2 земні кілограми ми будемо відчувати як майже 56 кіло. І я його вже навіть не можу підняти, друзі. Надзвичайно важко. Але перлиною кожного планетарію, звичайно, є зоряна зала, під куполом якої, здається, можеш дотягнутися до зірок. Керується усе це невеличким айпадом зі спеціальним програмним забезпеченням. Воно має в собі огромне кількість астрономічних об'єктів, які повторюють те, що є на самом ділі. І ми от... Лектор, когда ведет живую лекцию авторскую, он управляется iPad'ом. Мы можем увидеть, что картинка на куполе полностью повторяет картинку, которая у меня сейчас на экране. И, например, Землю мы можем сейчас заменить на Марс, на Солнце, на Юпитер, на Сатурн. И на куполі пройде змінення. 3D-моделі, голограми – усе в Дніпровському планетарії просочене новітніми технологіями. Однак місія космічного дому вже багато років залишається незмінною. Міжнародна асоціація планетаріїв говорить, що в наше время, в 21 веке, основна із задач планетаріїв – це показувати людям зірки, тому що люди їх бачать все реже і реже. И иногда забывают даже смотреть наверх в небо и видеть что-то далекое, где нас еще нет. Але завдяки планетаріям на ці далекі космічні простори може помилуватися кожен. Марія Морозова, Олег Одринський. Новини 11 каналу.